це теорія правди, і минулого тижня ми трішки дозволили мерії видихнути, розповіли вам, як дерибанять комунальні приміщення в області. Що ж, цього тижня розкажемо вам про те, як отримати комунальне приміщення у самісінькому центрі міста. Швидко, без заморочок і зовсім недорого. Усе, що вам для цього потрібно, це бути близьким або знайомим з одним із депутатів Львівської міської ради, займатися просвітництвом і бути прихильником самопомочі, бути тим, хто її викликав зрости, тобто нашим міським головою. Тож сьогодні у теорії правди про те, як міські чиновники разом із депутатами, громадські організації міського голови 318,2 метри квадратних у самісінькому центрі міста віддали. Вулиця Міцкевича, 6/7. Старовинна кам'яниця, яку збудували 908-909 роках за проектом архітектора Карла Майредера. Місяць тому своїм вольовим рішенням 34 міських депутати віддали 318,2 метри квадратних нежитлових приміщень у будинку на площі Міцкевича, 6/7 для Інституту просвіти. Для здійснення їхньої статутної діяльності. І ось що цікаво, громадська організація Інститут просвіти звернувся до міста за приміщенням 2 жовтня, а погодило місто в'їзд ГО у новий офіс 10 жовтня. Тобто навіть не за 8 днів, а за 5. Ну ще ж, вихідні були. Ну це просто дивовижна оперативність. Можливо, пришвидшило процес і те, що пояснювальну записку до ухвали писав особисто Юрій Мельник, депутат самопомочі провладної більшості у Львівській міській раді. Ви пролобіювали фактично це. Ви не бачите тут ніяких помилок? Я вважаю, що депутатська діяльність – це і є лобіювання інтересів. Громадську організацію Інститут просвіти заснували 2 роки тому. Основний вид діяльності – діяльність громадських організацій. Керівник – Андрій Садовий, підписант – Любомир Зубач. Андрій Садовий – міський голова Львова, Любомир Зубач – заступник міського голови з місту будування і екс-нардеп від самопомочі. Любомир Зубач, до слова, був серед засновників ГО дирекції з організації святкування 750-річчя Львова. Громадську організацію створили акурат під святкування 750-ї річниці міста Лева. Головою громадської організації дирекція з організації святкування 750-річчя міста Львова стала Ксенія Курилишин. А всі кошти, виділені на дефіляду, пройшли через її руки та руки пана Любомира. І зрозуміло, звідки у Садового така довіра до пані Ксенії. Вона його давня подруга та кума. Кінцевими бенефіціарами громадської організації «Інститут просвіти» є вже екс-колеги пана Зубача по кріслам у Верховній Раді, а нині екс-депутати від самопомочі. Олег Лаврих – банкір, аналітик, керівник виборчих штабів самопомочі на виборах 2014 та 2015 роках, екс-віце-спікерка парламенту Оксана Сироїд. Олег Березюк – людина, яка йде нога в ногу з Андрієм Садовим 12 років поспіль, та просто медійник Остап Процик. Він же один із засновників громадської організації «Львівський медіафорум» та екс-очільник управління інформаційної політики та зовнішніх відносин Львівської міської ради і колишній журналіст РК «Люкс», яка записана на дружину Садового Катерину Кіт-Садову. Компанія ще та. То що виходить? Приміщення у самісінькому центрі міста просто віддали для громадської організації імені міського голови. Для громадської організації імені міського голови, яка зовсім не була на вулиці чи десь на задвірках міста. Вона теж знаходилася у досить хорошому престижному районі на вулиці Сахарова, в офісному центрі екс-нардепа від самопомочі. Тобто то, точно в шию звідти їх ніхто не гнав. Так, я знаю, чим займається це ГО. Чим саме? Це є організація, основною метою якої є просвітницька діяльність. Якщо не знаєш, як пояснити, чим займаєшся, кажи просвітництвом. Це ж одразу волає, що ти займаєшся чимось важливим. Я нічого не зрозуміла, тому йдемо одразу ж до громадських активістів. Можливо, бодай там почуємо щось менш пафосно і більш конкретне. Та зрештою, для чого було з'їжджати з вулиці Сахарова на Міцкевича? Площа Міцкевича, 5-й поверх. Схоже, ми на місці, двері нам так і ніхто не відчинив. А про те, що вам тут раді або ж колись були раді, свідчить лише брудний килимок з надписом «Welcome».
Ну гаразд, припускаю, що не вистачило місяця для переїзду зі старого офісу до нового. Отож, йдемо шукати просвітників за старою адресою. Ми обійшли весь офісний центр. І уявіть собі, яким було наше здивування, коли одна із працівниць цього бізнес-центру ніколи про таких і не чула, ну і не бачила. А інститут просвіти не знаєте, де тут? Ну, писали, що інститут просвіти має бути на Сахарова 42. Просвіти. То як ви було скорочено? ГО інститут просвіти. Все. Не знаю. Тут нема, там нема. Ви де просвітництвом займаєтесь? На сайті громадської організації «Інститут просвіти» у розділі «Форуми» знаходимо інформацію, що громадська організація була дотичною до проведення Львівського безпекового форуму 17, 18 і 19 років, а також форуму самоврядування. Місія поважна. Чому ж тоді просвітників знайти так складно? Інститут просвіти – це та організація, яка може показати реальний результат, яка існує не на папері, а має конкретні речі, які вона зробила, і не соромно це показати. Дивним є і те, що ще донедавна на цих 318 квадратах прихисток собі знаходили і громадська організація «Самопоміч», і партія «Самопоміч». Ось на поштовій скринці навіть наліпка відповідна є. А тепер через відсутність державного фінансування партія мусить економити, тож переїжджає у менший офіс на вулиці Сахарова, 42. Тобто партія Садового просто помінялась місцями з громадською організацією Садового. Але чомусь ні тих, ні тих. Станом на тепер там не видно. Тут зараз є офіс самопомочі, правильно? Так. Та що тут є? Тут партія самопоміч, тут ГО самопоміч. Що партія саме? Самопоміч. От в цьому кабінеті і де ще? Все. А наразі. Той наступні, ті наступні двері чи це одні? Ми познімали на вивіски, ми знімали оренду з 1 серпня, зменшили оренду. А зменшили на скільки? Скільки було? Два кабінети залишилося. Цікавим є й те, а як взагалі і партія, і ГО «Самопоміч» опинилися у старовинній кам'яниці на площі Міцкевича. Спочатку сюди в'їхала громадська організація «Самопоміч». Їй це дозволили депутати ще в 2011 році. Серед засновників ГО «Самопоміч» є секретар міської ради Анатолій Забарило. Анатолій Забарило, який є першим номером у списку громадянської позиції і депутатом цієї ж фракції у Львівській міській раді. Я і двоє моїх товаришів у 2005 році створили ГО «Самопоміч». Я давно написав заяву про вихід з цього ГО. Яка процедура? Ви пишете заяву про вихід, її повинні підписати, і чому тоді в документах не відображено про те, що ви вийшли з числа засновників? Не знаю. Це вже питання не до мене. Секретар міської ради переконує, його «Самопоміч» жодного відношення до офісних приміщень на Міцкевича 6/7 немає. В них взагалі зовсім інакша адреса прописки. Ну, хочеться вірити. У мережі знаходимо ще одну ГО зі словом «Самопоміч» у назві і прізвищем Садовим серед засновників. Громадська організація «Громадське об'єднання «Самопоміч». Втім, мало ймовірно, що вони могли просити у депутатів приміщення в 2011 році, якщо були створені лише у 2014. Проіснували, щоправда, менше року, всього лиш 10 місяців. А її керівник, він же співзасновник, або ж його повна тезка, Стельмашчук Дмитро Михайлович, встиг навіть потрапити у скандал. На цьому відео правоохоронці намагаються його втихомирити та посадити до службового автомобілю. У ході словесної перепалки Дмитро Стельмашчук побився із правоохоронцем неподалік скандальної забудови на Варшавській Соснові. Чоловікові не сподобалося, що працівники Шевченківської райадміністрації встановлювали дорожній знак, який забороняє проїзд вантажних автомобілів на будмайданчик ЖК «Оранж». Я не знаю, кому ухвалою надавалось, я не пам'ятаю достеменну назву, тому не можу це коментувати. Ну, а можливо, ви як депутат від «Самопомочі» в обласній раді знаєте про ці всі перетини і передачу «Самопомочі»? Ну, як з керівником управління чи як з депутатом? Ну, хочеться від вас більше знати, тому я вас знаєте, і так, і так. У межах, давайте ми будемо в межах якось там питання, які ми обговорюємо. Та, якщо ми говоримо стосовно
договірних відносин. Так, давайте продовжимо цю тему, щоб ми розуміли, про що йдеться. Навіть очільниця управління комунальної власності Львівської міської ради Інна Свестун заплуталась у тих самопомочах. А вона ж, до слова, депутатка обласної ради від самопомочі, і кума міського голови Андрія Садового. То що ж про нас говорити? Втім, ми таки знайшли громадську організацію, яка ще в 2011 році в'їхала в приміщення на Міцкевича 6/7. ГО «Об'єднання Самопоміч» заснована ще 14 років тому. Серед засновників Андрій Садовий та Марта Литвинюк, керуюча справами виконкому. Підписантом записали Любов Давидович, депутатку від самопомочі у Львівській міській раді. Статутної діяльності ГО «Самопоміч» на 5-му поверсі на 318 квадратах мала б займатись лише 5 років до 2016-го. Інших ухвал, які б пролонговували діяльність ГО «Самопомочі» у цьому будинку, немає. А це означає, що Інна Свистун, як очільниця управління комунальної власності і депутатка від «Самопомочі» в облраді, просто своїм підписом продовжувала життя «Самопомочі» у цих стінах. Скільки разів таке робила, не пригадує. Приміщення надаються в оренду на підставі або конкурсних правовідносин, або ухвал сесії. У разі, якщо орендар добросовісний і звернувся вчасно, немає значення, який це орендар, якщо він звернувся вчасно до закінчення договору, відповідно договір йому продовжується управлінським рішенням. Тобто вашим? Наказом управління комунальної власності. Ну та як сказати добросовісне? Ви ж самі на них до суду подали, а ось навіть уся суть справи. На розгляд господарського суду Львівської області подано позов управління комунальної власності Департаменту економічного розвитку Львівської міської ради до громадської організації «Об'єднання Самопоміч» про стягнення боргу у розмірі близько 460 тисяч гривень. Суд став на бік управління комунальної власності і таки зобов'язав ГО «Самопоміч» сплатити борг 4 однаковими платежами. Чого, судячи із документів, ГО не зробило, адже станом на 2019 рік громадська організація «Об'єднання Самопоміч» є боржником, і органи юстиції повинні виконати примусове стягнення заборгованості. То про яку добросовісність ми говоримо? Зрештою, схоже на те, що ГО «Самопоміч», замість того, аби думати, як сплатити борги, радше переймалася тим, як знайти орендаря на ці ще отримані 2011-го 318,2 квадрати. І ви не повірите, їм це з легкістю вдалося, ще й не комусь, а майже своїм, майже рідним. Політичному об'єднанню «Самопоміч». Перший договір ГО «Самопоміч» і партія «Самопоміч» підписали ще у 16-му, другий – у 18-му і аж до 2020-го. Ну, хто ж знав, що «Самопоміч» пролетить на виборах, як фанера над Парижем? А у вас взагалі інші претенденти на цих 318,2 квадрати на Міцкевича 6/7 були? До нас таких звернень не надходило. Для того, аби зрозуміти усі переміщення «Самопомочі» хоча б по місту, нам таки добряче довелося покоперсатися. Втім, питання й досі залишається відкритим. Для чого одній політсилі стільки одноіменних громадських організацій? Майже всі політичні партії мають так звані клоновані ГО. Тобто ті, які повністю або частково мають таку ж назву, як політична партія. За законом всі там витрати, доходи партії, вони є публічними, ви їх можете побачити на сайті НАЗК. А що стосується громадських організацій, ніхто не зобов'язаний публікувати їх звітність. Тобто ви не дізнаєтесь, за рахунок чого наповнювався бюджет цієї громадської організації, хто її фінансував. І так само ви дуже рідко зможете побачити всі витрати від цієї організації. Цікаво, а це всім громадським організаціям за 5 днів договір оренди погоджують ще й у самісінькому центрі міста? Я підкреслю, це мав бути для дітей, для атошників, реабілітаційний центр, а перед тим, мав бути офіс молодіжної громадської організації. Тобто, значить, дитина з батьком має йти оцими катакомбами. От мені цікаво, на якому етапі дитину оцю батьки заберуть і скажуть, о Боже, куди це нас ведуть? На етапі входу в під'їзд, на етапі отої тумби, на етапі ось тут сходів. Це єдине приміщення, яке нам дали. Це Андрій Мочурат, військовий психолог та громадський активіст. Він одним із перших українців автостопом добрався до Антарктиди. І він, як ніхто, відчув усі кола пекла, які доводиться пройти громадським організаціям, які хочуть отримати бодай щось в оренду від міської ради. А ці катакомби у підвищенні
підвалі – це все, що спромоглися запропонувати у місті для атовців і їхніх сімей. Сморід, бруд, павутина та понищені старі аварійні труби. Річ полягає в тому, що до цього ця труба була всередині в приміщенні. Тобто нам дали приміщення в оренду, яке ми не могли закрити двері, бо там запірний кран стояка води будинку. У мене виникає питання, а як взагалі це приміщення було віджате в мешканців? А мерія взагалі розуміла і бачила, що віддає для тих, хто країну від ворога та агресора захищав? Звичайно, що пояснювали. І більше того, ми зібрали були для того, щоб нам хоча б якесь приміщення дали, ми зібрали були 120 підписних листів. Тобто це були громадські організації, це були громадські діячі, це були лідери думок Львова. Тобто загалом юридичних і фізичних осіб ми 120 рекомендаційних листів принесли. І сьогодні навіть не про естетику чи вигляд. Атовці доводять і доведуть ці катакомби до ладу. Сьогодні радше про сприяння та співпрацю. Та про гроші. Пільгова, те, яке прийняла вже комісія комуна комунальної власності, це є гривня за метр квадратний. Тобто ми тоді платимо 60-70 гривень в місяць. Але давайте на 5 років розподілимо тих самих 150 тисяч, які ми маємо зробити за документи, плюс за ремонтні роботи, плюс за будматеріали. Тобто це абсолютно неадекватні речі, це абсолютно неадекватні суми. За словами Андрія, управління комунальної власності ще влітку погодило пільгову оренду за ці приміщення для громадської організації. Втім, нині листопад, а питання і досі не було винесено на розгляд сесії Львівської міської ради. Тож ось за це активісти повинні платити не гривню, а 1000 гривень щомісяця. Хлопці сподіваються, що на черговій сесії Львівської міської ради депутати таки погодять зменшення орендної ставки до пільгової і мають на це повне право. Адже в Україні законодавством передбачено, що громадські організації інвалідів і ветеранські громадські організації повинні отримувати для здійснення своєї статутної діяльності приміщення за символічну плату. Тобто гривню на місяць. Далі громадські організації, які знають, як би мало бути, вони звертаються до міського голови і міська рада, ухвалюючи там рішення виконкому, приймає рішення, що списати ті громадські організації заборгованість по орендній платі. Такі ухвали потрапляють незрозумілі ТЗОВ, однозначно потрапляють комунальні підприємства, потім навіть потрапляють громадяни і списуються шалені суми. Чому так відбувається? Ну, це є процедура утаємничена і нікому не зрозуміла. Але є приклади, коли ветеранські організації їх просто виживали з хороших приміщень, встановлюючи таку шалену орендну плату. Отож, підсумовуючи, зрозуміло, що працювати у центрі та у комфорті хочуть всі без винятку. Але я наголошую – працювати. А це означає, що коли до вас без попередження навідуються журналісти, то хоч хтось з вас там повинен бути. Зрештою, є ті, хто лобіюють політичні інтереси тих чи інших посадовців та лідерів партії, а є ті, хто без страху захищає кордони від агресора. Погодьтесь, різниця кричуща, тож і відношення до тих і до інших теж повинне бути зовсім різним. Це була теорія правди. Традиційно, якщо знаєте більше, пишіть нам на наш YouTube та Facebook канали. Побачимось рівно за тиждень.